Це добре відома картина української піонерської родини, яка з кінцем 19-го, а початком 20-го століття заселювала канадські прерії. Українська жінка-піонерка не тільки опікувалася родиною, але і курчувала ліс, освоюючи вселінні землі Канади. Про цю першу хвилю української еміграції до Канади є вже багато знаного і багато написаного. І тому про це я сьогодні не буду говорити. Сьогодні я хочу зосередитися над українками, які прибули до канадських міст з другою і третьою еміграційною хвилею. Друга хвиля – це міжвоєнний час, а третя – це час по закінченні Другої світової війни. Їх можна, як пані наша голова говорила, розбити на дві хвилі, А і Б, почти з України, але я їх узагальнюю як четверта хвиля. Прошу. Четверта, та, що приїхала з України і з Кущі. Інформації мої я черпаю з інтерв'ю, які зберігаються в архіві Українсько-Канадського дослідчо-документаційного центру, і які були переведені з жінками з другої і третьої еміграційної хвилі. Для ілюстрації я вивела два інтерв'ю, які, на мою думку, є характерні і цікаві для другої еміграційної хвилі, і два характерні і цікаві для третьої еміграційної хвилі. Я не буду подавати статистичних даних, а зосереджуся виключно на особистих пережиттях. Питання, на які я шукаю відповіді в моїх респонденток, це: які були причини і мотиви, що зумовили приїзд українських жінок до Канади? Як склалося особисте життя їх в новій країні? Подружжя, родина, праця. Який зв'язок мали ці жінки з українською громадою? Як представниці другої хвилі – це Софія Крамарчук і Галина Вишньовська. Софія Крамарчук з роду Шпак народилася 1900 року в селі Скнилів Золочівського повіту. В родині було троє дітей, з яких Софія була найстарша. Цитую. Наш батько поїхав до Америки 1913 року. Спочатку писав, а потім перестав писати. І нас відрікся. Ми бідили. Далі Софія розповідає. З нашого села в 1906 році виїхав до Канади, до Кіченер, Пенцак і Кобилюк. Потім вони повернулися і розповідали про Канаду. А я слухала, як я підросла, я дуже хотіла їхати в світ, щоб трошки краще жити. Хотіла я їхати до Канади. Вже я мала 22 роки. Нашої сусідки чоловік був в Канаді, в Кіченер. Він прислав мені папери, а я його житті дала за топію морга поля, яке я дістала від тітки. І так, 23 січня 1924 року, я приїхала до Кіченер. Кінець цитати. В той час маленька українська громада в Кіченер не мала ще своєї церкви, але періодично приїздив священник і відправляв службу Божу в польському костелі. Одної неділі, розповідає Софія, я пішла на службу Божу і там познайомилася з моїм чоловіком. Я йому все розповіла, і того самого дня він сказав, я з тобою би оженився, подумай собі. За 5 місяців ми поженилися. Він був старший на 10 років від мене. До року мені чоловік спровадив маму і брата. Софія активно включилася в життя української громади, яка докладала всіх сил, щоб звернути власну церкву. Щосуботи аматорський драматичний гурток відігравав сценки, в яких Софія грала провідні ролі. Це давало прихід на будову церкви. І кожної суботи вони заробляли 10 доларів. За словами Софії, то все було на церкву, все на церкву, бо так треба було. Та то наше, то треба. В своїй розповіді Софія з вдячністю говорить про своє життя в Канаді, а зі сльозами згадує життя в рідному селі.
Галина Вишньовська з роду Ковальська. Народилася 1911 року в мішаній українсько-польській родині. На сьомому році життя лишилася круглою сиротою. Зі сльозами згадує тяжке своє дитинство. Сиротою жила з бабулею, а по її смерті то з одною, то з другою сестрою. До школи ходити не мала змоги. У виспіді до Канади приїхала на 18-му році життя неграмотною. Галина була наймолодшою з родини, в якій було п'ятеро дітей. Старший брат Галини мігрував до Канади в 27-му році, а сестра в 28-му. В 29-му вони спровадили до Канади 18-літню Галину. В рідному селі Залісті на Тернопільщині Галина мала клаптик поля по батькові, яке продала і за ці гроші закупила квиток на корабель до Канади, до Вінніпегу, до сестри і брата. В Канаді пізнала старшого від себе на 10 років Йосипа Вишньовського і за декілька місяців після прибуття до Канади вийшла заміж. Склалося щасливе родинне життя. Муж допоміг навчитися писати і читати, а родині було троє дітей. Родина мандрувала з Вінніпегу до Судбур, до Торонто і в кінці до Бримсбі. Йосип був будівничим, а Галина виховувала дітей і працювала прибиральницею. Спільно поборювали життєві труднощі. Галина активно включилася в українське життя, була в проводі організації «Українок Канади», брала участь в аматорському театрі «Уно», співала в хорі. Родина належала до «Уно» Української церкви. З вдячністю згадує Галина своє життя в Канаді. Вам всім відома доня пані Галини Дар'я Дяковська. Підсумовуючи, можна сказати, що в міжвоєнному періоді до канадських міст приїздили здебільша молоді самітні дівчата, сироти чи напівсироти з бідних селянських родин. Впроваджували їх родичі або знайомі, які декілька років скорше поселилися в Канаді, здебільше в містах. Гроші на дорогу дівчата часто здобували, продаючи своє придане поле. Скоро по приїзді, на протязі декількох місяців, виходили заміж за старших від себе чоловіків. Українська громада була їхнім пристановищем – церква, просвіта, народний дім, Уно. Важливу роль відігравав драматичний гурток, який відіграв у кожного тижня нову п'єсу. Ці аматорські театральні вистави були не лише засобом збирання фондів на громадську діяльність, але і засобом соціального спілкування. Представниці третьої хвилі – Анна Гєша і Надія Івахнюк. Анна Гєша з роду латин була півсиротою. Мама її померла, і Анна жила з мачухою і батьком. В червні 44-го року забрали її з родинного села Лазарівки на роботу до Німеччини. Тоді Анні було 22 роки. Працювала вона на німецькому господарстві так званого Бавера. По закінченні війни перейшла до ДП-табору в Норгайм, а як в травні 47-го року оголосили в таборі набір дівчат на працю до Канади, я відразу зголосилася, каже Анна. 1 жовтня відплила я з порту Бременхафен кораблем General Stuart до Канади. На кораблі було нас 100 дівчат, що їхали до домашньої послуги. Вечорами виходили ми на палубу і співали українські пісень. Ми зауважили, що як ми лише розпівалися, виходив капітан корабля і ставав з боку і слухав. По декількох днях він підійшов і заговорив по-українськи. Як могло вам бути біда, як ви так гарно співаєте? З Галіфаксу нас 8 українок поїхало поїздом на працю до Кітченер до шпиталю. Скоро нав'язали новоприбулі дівчата зв'язок з церквою і далі цитую. Першої неділі приїхав Еміль Пасічник і забрав нас автом до церкви на службу Божу. Вкоротці відвідав нас отець Філевич та відразу почав вечорами по праці приходити і нас вчити англійської мови. За 3 тижні по нашому приїзді відбулося для нас в залі під церквою прийняття. Присутні зібрали 40 долярів і хотіли їх між нас розділити, але ми попросили, щоб ті гроші передати на потреби церкви. З часом Анна одружилася з Лукою Гєшою, була активною членкою Дієкрисії католицьких жінок,
відділу в Кичені і співала в церковному хорі. Анна Латиндєша є представницею великого числа жінок, які під час війни були вивезені на роботу до Німеччини, а по закінченні війни не хотіли повертатися додому і опинилися в Канаді. Надія Іваклюк з роду Ружицька розпочала медичні студії в Празі, а закінчила в Загребі. Надія Іваклюк з мужем Антоном Іваклюком як в Україні, так і в Югославії, а відтак в Італії, в Римі, були заангажовані в українському політичному житті. Розповідь Надії Іваклюк ілюструє труднощі, з якими зустрілися професійні жінки, прибувши до Канади. До Торонто подружжя Іваклюків прибуло з Вінніпегу весною 50-го року за порадою владики Борецького. Надія відразу пішла до голови College of Physicians and Surgeons, до доктора Нолу, довідатися про можливості професійної праці. Перше, що доктор Нобл її запитав, це скільки заробляє її чоловік. Це Надію дуже здивувало, що її заробіток чоловіка доділа з її кваліфікаціями лікаря. Вона відповіла, що її чоловік є архітект, але тепер працює на будові і заробляє 40 доларів на тиждень. Відповідь доктора Нобла була, що це вистачає їм на прожиття, і його порада їй є йти додому і займатися чоловіком і хатою. А тому, що вона є лікарем, то на випадок війни її послуги зможуть пригодитися. А до того часу їй найкраще місце є вдома. Закінчив доктор Нобель розмову, що якщо це Надію не задовольняє, то вона може вертатися в Україну, де Сталін вийшла її на Сибір. Доктор Надія Іваклюк не довірилася такої відповіді. Вона настирливо впродовж довгого часу зверталася до Women's College Hospital, аж врешті її прийняли на працю служниці Мейд, з тим, що вона буде під строгим обстеженням, і від її поведінки залежатиме її можливість дальшого стажування інтерншип. Щоб себе урівноважити, я собі сказала, каже доктор Надія Іваклюк, що моя нова роля в Канаді є акторки на шпитальній сцені. Врешті мені сказали йти додому і за місяць повернутися, змінити рожевий халат на білий і розпочати стажування. У 52-му році доктор Надія Іваклюк склала медичні іспити, а в 53-му відкрила власну медичну практику в Торонто, яку провадила до відходу на амбулаторію в 79-му році. Інтерв'ю з Надією Іваклюк насвітлює труднощі, з якими зустрілися професійні українки третьої хвилі в Канаді. І хоч небагато з них мали завзятість і витривалість Надії Іваклюк, і тому може хтось мені закинути, що вона не репрезентує великого їх числа, то я вважала, що її досвід і її здобутий успіх заслуговує на особливе вирізнення. Третя повоєнна хвиля імміграційна часто утотожнюється з політичною імміграцією, прикладом якої і є подружжя Надії і Антона Іваклюків. Одначе велике число третьої хвилі і становили ті, які були примусово визвані на роботу до Німеччини, так звані остарбайтери зі східних і центральних земель, а також вивезені на роботу з Галичини, з генерал-губернема, і Анна Кєша є їх представником. Порівняльні висновки, заключення. Які були причини, що зумовили приїзд українських жінок до Канади? З другою хвилею приїздили молоді, самітні дівчата з бідних селянських родин. З третьої хвилі приїздили політичні іммігранти і дівчата примусово вивезені на роботу до Німеччини. Коли у випадку другої хвилі дівчат спроваджували їх родичі або знайомі,
Третя хвиля здебільше їхала на контракти або афідевіти. Афідевіти виставляли організації українські, а навіть чужі люди, які виставляли їм афідевіти. Який зв'язок мали вони з українською громадою? Для другої хвилі українська громада була їхнім пристановищем. Коли третя хвиля не тільки включилася в українські організації, але і творила нові організації. І ще можна зазначити, що дівчата другої хвилі зі сльозами згадували своє життя в рідному селі. То третя хвиля згадувала з ностальгією рідний край і плакала мрії повороту додому.